Вітаю, дорога церква вас. Дуже радісно те, що ми можемо в такий непростий час збиратися разом, мати спільність. Хоч в країні йде війна, але життя воно продовжується, і це дуже добре, що ми можемо бути разом. 11 місяців тому на нашу країну напала країна-агресор, це Росія. Я думаю, багато хто з нас пам'ятає ще перед війною, яку позицію займала Росія по тому, по силі в світі. І одні джерела говорили, що Росія, вона займала друге місце, а інші джерела говорили, що вона навіть займає і перше місце в світі по найсильнішій армії. Україна в той час займала 20 або 19 місце. Співвідношення сил дуже велике і різниця дуже велика. Шанси на перемогу України були насправді не дуже то й великими. З військової точки зору, з політичної точки зору. Але Україна тримається 11 місяців. І не просто тримається, але й відбиває, наступає, і буде триматися, і обов'язково переможе. Хоч і Росія така сильна. І знаєте, коли прийшла війна, з війною разом прийшла і біда. Я спілкувався зі своїм одногрупником в семінарії, він скоро буде рукопокладеним пастором церкви в Запоріжжі. І він каже, знаєш, Влад, люди помирають не лише від того, що снаряд влучає. Люди помирають від того, що серце зупиняється, коли ось ці вибухи відбуваються. В людей страх. Він каже, я виходжу на проповідь і я п'ю заспокійливе, бо я просто боюсь. Не від того, що проповідувати боюсь, ні. А від того, що просто самому страшно, самому важко. Ти бачиш, як люди гинуть. І ця війна, вона прийшла в нашу країну. Окрім війни, кожен з нас має щоденні виклики, щоденні випробування, щоденні трудності, з якими зіштовхуємося кожен з нас. І виникає запитання, а що робити? Як прожити ці обставини? Як прожити війну і як зберегти віру? Віру в Господа. І знаєте, один цар в Ізраїлі, в його життя прийшла також велика біда. Не лише в його життя, а в життя взагалі всього ізраїльського народу. Це був цар Єзекія. І хочеться сьогодні подивитися, якось цей цар і народ, вони пройшли свою долину смертної темряви. Що робив Єзекія як цар? На кого він покладався? У важкий, дуже складний час свого життя. Ця історія записана в книзі пророка Ісаї. Хочу вас просити відкрити разом зі мною текст. 36 розділ, 37 розділ книги пророка Ісаї. Ми будемо читати з 10-го вірша по 20-й. Книга пророка Ісаї, 37 розділ, з 10 по 20 вірш. Так скажете до Єзекії, юдиного царя говорячи, нехай не зводить тебе Бог твій, на якого ти надієшся, кажучи, не буде даний Єрусалим у руку асирійського царя. Ось ти чув, що зробили асирійські царі всім краям, щоб учинити їх закляттям. А ти будеш урятований? Чи їх урятували боги тих народів, яких понищили батьки мої? Газана, і Харана, і Рецефа, і синів Едена, що в Телесарі. Де він, цар Хамату, і цар Арпаду, і цар міста Сефарваїму, Гени та Іви? І взяв Єзекія ті листи з руки послів, і прочитав їх, і війшов у Господні дні. І Єзекія розгорнув одного листа перед Господнім лицем, і Єзекія молився перед Господнім лицем, говорячи, «Господи Савоте, Боже Ізраїлів, що сидиш на херовимах, ти той єдиний Бог для всіх царств землі, ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, ухо своє та почуй, відкрий, Господи, очі свої та й побач». І почуй всі слова Санхеріва, щоб переслав ображати живого Бога. Справді, Господь, асирійські царі попустошили всі народи та їхні краї. І кинули вони їхніх богів на огонь, бо не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь, і понищили їх. А тепер, Господи Боже нас, спаси нас від руки Його. І нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь, Бог єдиний. Північне царство. Юдея. В 10 столітті до нашої ери Ізраїль, він розділяється на північне і на південне царство. І ось цікаво, в історії Ізраїля, коли вони переживали занепад, або коли вони переживали підйом, все залежало від одної простої речі – від їхніх стосунків з Богом. Чим ізраїльський народ був ближчим до Бога, тим в їхньому житті було піднесення, в їхньому житті була безпека, в їхньому житті були перемоги. Але чим далі ізраїльський народ віддалявся від Бога, тим в їхнє життя приходила біда, смерть і падіння. І в результаті Ізраїль в кінці кінців колись і захопили. Брати і сестри, нічого не змінилося. Коли в житті людини відбувається занепад? Тоді,
коли людина, вона починає відходити від Господа. Якщо людина, вона втрачає стосунки з Богом, в її житті обов'язково буде занепад. В її життя обов'язково прийде ось це спустошення, прийде ось ця долина, і де вона не зможе встояти. І ось Північне царство, воно таким було. Але прийшов цар Єзекія, який провів релігійну реформу. Він викинув всіх цих богів, і він сказав, Ізраїлю треба поклонятись єдиному Богові. Він навернув народ ізраїльський до поклоніння живому Богу. І ось приходить ще одна біда. В 722 році до нашої ери Асирія, вона захоплює Південне царство Ізраїльське. І відбувається падіння Самарії. Ізраїль знищується. Залишається лише Юдея. Асирія на той час захоплює абсолютно всіх. Це сама сильна армія була в світі на той момент, на той період. Що цікаво, так як подібно до Росії. І ось цей цар асирійський, він приходить в Юдею. Трошечки вище, в 36 розділі вже описується про те, що він захопив вже багато міст юдейських. Все. Єзекія і його народ, вони зайшли в місто Єрусалим. Серце Ізраїлю. Це останнє було їхнє місто укріплення, де вони стояли. І цар приходить туди. І він хоче його захопити. Неймовірна страшна біда прийшла. І ось в 10-му вірші посланець від царя асирійського, чашник, він говорить до Єзекії. Нехай не зводить тебе Бог твій, на якого ти надієшся, кажучи, не буде взяти Єрусалим. Він починає говорити до Єзекії, що ти надієшся на Бога свого. Не обманюйся, Ізраїль паде. Єрусалим не встоїть, в мене армія, в нього 185-тисячне військо прийшло туди. Да, Єрусалим був укріплений, було певне військо в Юдеї, але проти такої кількості не могли вони встояти. І Єзекія це дуже добре розумів. Цей посланець, він далі говорить, де боги інших народів? Ти бачиш, що я зробив з іншими народами? Я їх знищив. Де їхні боги? Хто їх спас? На кого вони покладались? Всі вони тепер піді мною. І ти думаєш, що твій Бог, він тебе врятує? Що він розпочинає робити? А він починає наганяти страх та паніку на царя. Він починає говорити, що його Бог він не спасе. Він змушує Єзекію засумніватися в Бозі. Засумніватися в тому, кому він поклонявся. Дорогі брати і сестри, тактика диявола, вона не змінилась. Що робить диявол, коли він приходить до нас? Він змушує нас засумніватися в Бозі. Він змушує нас засумніватися в Його Слові. Коли приходять ось ці важкі обставини, важкі труднощі в наше життя, диявол говорить, ось подивись, вони прийшли в твоє життя, що робити? Виходу немає. Якщо Бог добрий, то чому Він допустив війну? Якщо Бог добрий, то чому Він допустив в твоє життя і в моє життя ось цю долину смертної темряви? Він же ж Бог добрий. Він Бог люблячий. Чому Він допустив таке? Більше того, дуже часто ми мовимося до Бога, і ми нічого не чуємо. Ми проходимо так звану долину пустині, самотність. Ти молишся до Бога, ти встаєш до Нього на коліна, і ти просиш, Господи, почуй мене, а Господь як будто не чує. Немає ніякої відповіді. І що робити? Як? Як жити далі? І диявол, він пропонує завжди свій варіант виходу. Якось ці народи, вони поклонялись цим башкам, які зробили самі. Вони на них покладались і думали, що ці боги їх врятують. Точно так само, дорогі, дорога церква, ми можемо покладатись і на наші сьогоднішні речі. Ми думаємо, що гроші вони можуть вирішити багато різних питань. Але коли відбувалася евакуація, хоч ти мільйон гривень маєш, але якщо машини немає, ти не виїдеш. Ми дуже часто думаємо покладатись на людину. Найгірше, що, напевно, в житті людина може зробити, це покладатись на людину. Людина думає, що інша людина зможе її вирішити всі її питання, зможе її спасти, визволити. А Біблія говорить, проклята та людина, яка покладається на людину. Ми дуже часто думаємо, що наш якийсь статус, наше якесь положення, воно може щось вирішити. Ні. Все, що знаходиться по горизонталі, і те, що ми на нього покладаємось, все буде зруйноване, абсолютно все. Воно приводить до біди, воно приводить до розпачу. І виникає запитання, а на кого тоді покладатись? На кого тоді покладатись, коли важко? І ми знаємо на кого. На Господа нашого. А що означає покладатись на Господа? Що означає прийти до Бога і сказати, Господи, важко мені? Як ми можемо сьогодні покладатись на Нього? І ось цар Єзекія, він проходить в Господній дім, розкриває ось цей лист і молиться до Господа. 16-й вірш. Господи Саваоте, Боже Ізраїлів, що сидиш на херовимах, ти той єдиний Бог для всіх царств землі. Ти створив небеса та землю. Він розпочинає свою молитву з прославлення Бога.
Не з того, що Господи, спаси, врятуй, він пізніше це буде говорити, але він розпочинає з того, що Господь, ти той Бог єдиний, який створив абсолютно все. Ти створив небо, ти створив землю, ти створив всі народи. Ти керуєш абсолютно всім, ти Господь. Він прославляє Бога. Скажіть, важко йому було прославляти Бога? Я думаю, дуже важко, коли він дивиться за стіни Єрусалиму і бачить, що там стоїть військо. Думаю, важко, коли він бачить весь свій народ, і народ в паніці, і народу важко. Але він прославляє Бога. Викладача в семінарії ми якось запитали, а чи можна прославляти Бога тоді, коли не хочеться його прославляти? Ну це ж лицемірство виходить. Ти починаєш прославляти Бога, але ти не хочеш його прославляти. Ти навіть не віриш в те, що він може змінити щось. То чи можна тоді славити Бога, співати для нього пісні, молитися до нього? І він цікаву фразу сказав. Хоч ми і не маємо бажання, і, можливо, втратили віру, але Бог не змінився. Бог є той, який був, який є і який буде. Хоч ми не віримо, хоч бажання нема молитися, Бог, він не змінився. В Біблії ми чітко бачимо, що Бог, він творець неба і землі. Бог, він творець всього людства. Він творець всіх-всіх народів. І навіть якщо я не хочу його прославляти, навіть якщо мені важко прославляти Бога, і я не вірю, можливо, в те, що він мене може вивести, я маю все рівно ставати на коліна і прославляти Бога літургійно. Це означає постійно, на розумовому рівні, прославляти і говорити: Господь, ти Бог, ти той, хто контролюєш все. Ось цього має розпочинатись наша молитва. Покладатись на Бога – це прославляти Бога в будь-яких обставинах нашого життя. І життя апостолів, життя пророків тих самих, воно показувало це. Те, що вони, як би важко не було, вони завжди прославляли Бога. Тому що прославлення Бога, воно приводить нас до наступного. В 17-му вірші Єзекія, він починає говорити за своє прохання. «Нахили, Господи, ухо своє, та й почуй. Відкрий, Господи, очі свої, та й побач, і почуй всі слова». Він взиває до Бога і говорить: «Господь Бог єдиний, почуй те, що цей асирійський цар, він говорить на тебе, те, що він говорить на твій народ. Почуй всі ці слова, він тебе, Господь, принижує. Почуй і спаси нас, врятуй нас, Господи, врятуй». Він взиває до Бога. І що цікаво, дивіться, 18-й вірш, Єзекія, він не заперечує деякі факти, він говорить: «Справді, Господь, асирійські царі попустошили всі народи та землі, вони позруйновували всі богів». Він не заперечує той факт, що Асирія, вона дуже сильна. Він не заперечує той факт, що Асирія всі країни з землею зрівняла. Але він говорить: Господь, ти нас можеш спасти. Спаси нас, Боже, спаси нас. Пол Тріп, один із американських проповідників, сказав: віра, вона ніколи не заперечує реальності. Обставини важкі є, труднощі в житті є, війна є. Але віра, вона завжди переводить погляд на Бога. Як би важко мені не було, як би зараз страшно мені не було, яких обставинах я зараз не був, вони є. І на превеликий жаль, вони будуть ще довго йти, і війна буде ще довго тривати. Але віра, справжня віра, вона переводить погляд на Господа. Вона переводить на того, хто створив абсолютно все. І нам потрібно пам'ятати про це. Нам потрібно приходити в присутність Божу і говорити: Господь, почуй молитву мою. Господи, ти бачиш бажання серця мого. Господи, ти бачиш важко мені. Я взиваю до тебе, Господь. Допоможи мені. Проведи мене, Господи. І як результат, пізніше Бог, він врятував ізраїльський народ. Дорогі брати і сестри, ми маємо бігти до Господа. Ми не маємо покладатись на ці різні горизонтальні речі, люди, але ми маємо бігти до Господа, до того, хто врятує. Бо в наше життя будуть приходити різні біди і різні страшні ситуації. Місяць тому я спілкувався з Вадимом Яковчуком, і він розказав, що якраз їхав з похорон, з церкви. Померла людина, віруюча людина, а причина смерті, вона вчинила суїцид, самогубство. Ніхто не знає причину, але кажуть, що цей чоловік був в довгій депресії. В нього була жінка, двоє дітей. Це віруюча людина. Віруючі люди мають депресію, але вихід він обрав не самий правильний. Дорогі брати і сестри, в нас вихід є. Це Господь. Це Його Слово. Нам треба бігти до Нього. І знаєте, що саме страшне буває в житті? Страшне навіть не випробування, страшне навіть не важкі обставини. Саме найгірше і саме найстрашніше, що може бути в людини, це гріх. Гріх – це той, через якого відбувається війна. Саме через гріх людина, вона страждає. Гріх прийшов. Але вихід так само є.
і Ісус Христос, який настільки сильно полюбив кожного з нас, Він прийшов на цю землю, тому що Він розуміє, найбільша проблема в житті людини, найгірше, що є в житті людини, це є гріх. І Христос, Він прийшов для цього, щоб спасти нас, кожного з нас. І якщо, можливо, сьогодні твоя душа, вона томиться, біжи до Христа. Біжи до Нього. Він той, хто спасає. Можливо, вже сьогодні ми давно з Христом, 10-20 років. Але, друзі, Христос не змінився. І спокій, мир та радість можна отримати тоді, коли я приходжу до Христа. Коли я кажу, Господи, прийми моє серце. Почуй мою молитву. І результат. Бог через пророка Ісаїю говорить, я почув твою молитву. Не буде даний Єрусалим в руки царя Асирійського. Якою дорогою прийшов, такою повернеться назад. І повстав ангел і тієї ночі вигубив 185-тисячне військо в долині. А через деякий час цього царя вбили його сини, і Асирійська імперія розпадається, і приходить Вавилонська імперія. Але дивіться, що Бог зробив з Асирійським царем. Юдея, Ізраїль навіть руки не приклав туди, вони не вийшли, вони нічого не зробили. Але Бог, Він почув сокрушіння Єзекії, Він почув молитву Єзекії і сказав, я воюю за Ізраїль. І Він спас. Дорога церква, я хочу закликати кожного з нас. Важкі обставини, вони будуть в нашому житті і будуть приходити. І вони будуть дуже довго, може навіть тривати. Але наша відповідальність полягає в тому, щоб приходити до Господа, приходити з молитвою прославлення і дякувати Йому за те, що ми маємо, а ми маємо багато всього. І взивати до Бога. Не покладатись на якихось інших речей або людей, але в першу чергу покладатись на Господа і казати, Господи, врятуй. І результат буде наступним. Можливо, обставини вони не зміняться. Але в житті такої людини з'явиться щастя, мир та радість. Чому? А тому, що Бог це обіцяв. Бог обіцяв не залишити своїх людей. І Він цю обіцянку виконує. Нехай Бог, Він благословить кожного з нас в цьому. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо приходити до Твоєї присутності. Ти бачиш зараз наше життя, Ти бачиш, що в нашій країні, Господи, відбувається війна, і ми просимо в Тебе за те, щоб Ти потішав наші серця. Ми просимо в Тебе за те, щоб Ти, Господи, давав нам мир в наші серця. І ми просимо, Господи, за те, щоб справді мир Твій, Він прийшов чим пошвидше в нашу країну, в наші серця, Господь. Ти знаєш випробування і дороги кожного з нас. Благослови, Господи, справді покладатися на Тебе, довіряти Тобі і в будь-яких обставинах прославляти Тебе та захоплюватись Тобою. В ім'я Твоє просимо, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.